40-х роках 20-го століття два брати Мак і Дік Макдональд відкрили невеликий ресторанчик у місті Сан-Бернардіно, штат Каліфорнія. Щоб утриматися на плаву, потрібні були зміни. Брати вирішили повністю видозмінити ресторан. Новий заклад відкрився у грудні 1948 року. Вони ввели систему самообслуговування, зменшили асортимент страв, переробили кухню під масове виробництво та знизили ціни на гамбургери з 30 центів до 15. Незабаром дохід братів почав перевищувати 350 тисяч доларів на рік. У 1951 році Крок відкрив свій перший ресторан «Макдональдс» у містечку Дес Плейнс, штат Іллінойс, та організував франчайзингову компанію «Макдональдс Систем Інкорпорейтед». У 1961 році Крок викупив компанію братів «Макдональд» за 2 мільйони 700 тисяч доларів. У кінці 90-х прибуток майже 11 тисяч ресторанів склав 16,5 мільярдів доларів. Сьогодні по всьому світу нараховується близько 34 тисяч ресторанів.